не спитати, знаєте про що? Ви ж не еколог, але все-таки ви спеціаліст високого рангу з безпекових речей. Ось зараз постійно всі обговорюють всі ці, що буде, якщо Росія вдарить по греблі Київського водосховища. Наскільки там дійсно це небезпечно? Чи це просто така, знаєте, істерика в соцмережах? Ну, дивіться, є фахова відповідь наших техніків, які... Укргідроенерго, да, я бачу. Укргідроенерго. Вони казали, що коли будувалася ця гребля, вона була розрахована, власне, на то, що може бути, можуть бути військові дії, навіть застосування ядерної зброї. Mm-hmm. І оцей удар, там все так було прораховано, що вона має міцність, там, не знаю, 10+, да? Це така сама ситуація, як з тими реакторами, які колись будувалися в Радянському Союзі, які були розраховані на пряме влучання ракети. Тому я вірю все ж таки фахівцям і розумію, що навіть пошкодження цієї греблі не призведе до якихось незвичайних наслідків. Єдина проблема – це незаконна будова, яка була в Києві по узбережжю. Це справді там, ну, але це не все населення Києва, це як правило. Як деякі писали провокації, що змиється оболонь, чи що, щось таке. Отже, друзі, ми, наші дорогі глядачі, можете бути спокійні.